Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас друга частина з цінами на монет, які мені пропалися на копі. Ось, ну і швидко почнемо. Так, у нас 20 копійок, монетка, як бачите, не чищена. 20 копійок 48-го року. Зараз разом з вами подивимося. Яка ж ціна даної копійки на аукціоні Віоліті. 48-го року. Ціна на дані монети по 5 гривень. Не чищена ось з 1 гривні. Почищені покраще тані. 5 гривень. І за 20 гривень. Хтось виставляє цілий комплект за 100 гривень. Ну, в принципі, в хорошому стані коштує 10 гривень. Ось також є і виставлені по 5 гривень. Продані у нас. Всі в основному продані в доброму стані. По 5 гривень, так що дана монетка, в принципі, виставляти як окремо немає, не бачу резону, не бачу смисла. Так, візьмемо 20 копійок також копані, також не чищені, 20 копійок СССР, 49-й рік, може скомплектуємо, виставиться одним лотом. Зараз подивимося, що у нас по ціні. Продані вони також різні. Ось, в поганому стані за 1 гривню, за 4 гривні продані. Тобто не теж з'являється, тобто не також не джекпотом. Активні у нас виставлено їх. Вон, в хорошому стані за 20. Так що я думаю, що окремо продавати нема смисла. Будемо продавати також їх. Однею кучкою. Так, 20 копійок вже, вже у нас щитовик. 34-й, здається. Ну, 34-й щось не може бути. А, подивися, 31-й рік. 20 копійок 31-го року. Да, ось така ось монетка, щитовик, ціна 10,350, хтось в хорошому стані пробує продати. Ось. А що у нас з моїм? Щось у нас трапилось, не можу сфокусуватися, будемо показувати так. Так що... Ціна 20, 10, в поганому стані. Так, давайте подивимося, в принципі, продані. Чи є продані, якщо в поганому стані монетки. В принципі, всі продані, тільки в доброму стані. В поганому стані ось тільки є пару штучок. В основному всі продані в гарному стані, в поганому стані. Ось ще за 1 гривню. Так що, також іде в нашу комплектацію до цих трьох монеточок. Так, наступна наша монетка, 20 копійок, 52-го року, трохи була чищена. Зараз попробуємо прицінитися по даній монетці. Монетки 20 копійок копу не дуже популярні, бо стан у них обично дуже такий убитий. Так, і монетки у нас по продані є 5. Ну, навіть за 2, за 5 стандартні, це в гарному стані. У нас монетка не в гарному стані, піде в загальному комплекті. От, хоч їх і не багато, але вони тут в доброму стані, воно продається за 20 гривень. Так що піде теж як комплект. Комплект монет для такого загального лоту. Так, 20 копійок 48-го року. Ось така ось монетка, яка потребує чищення. Є спеціалісти, які дуже гарно чистять. Подивимося, що ж у нас коштує 20 копійок 48-го року. Також у нас є продажі в гарному стані по 12 і по 5 гривень. Немає сенсу продавати її окремо. Ось за 1 гривню хтось пробує продати в поганому стані. Тобто буду продавати одним лотом. Усього у нас за 1 гривню продалось. Буду продавати одним лотом.
Багато вони в доброму стані продані. В гарному стані за 10 і за 12. Хто собирає погодовку. Ця монетка у нас уходить в общий котел. Так, 20 копійок 54-го року. Тоже добре прочитується рельєфчик. Все добре читається, але стан теж копаний. Дивимося, 54-й рік. Що ж у нас? Він коштує, це 54-й рік. Також є. Так, дивимося, активні торги. Так, да, є чимало. У нас 10 пропонується. Є в гарному стані, які коштують по 5 гривень. Смисл продавати дану монетку окремо я не бачу. Ось по 5 гривень вони продані практично всі. Так що дана монетка буде також комплектуватися наборчиком для загального продажу. Ось. Так, у нас 20 копійок 54-го року також така сама монетка. Дуже така ось монетка. Добре читається рельєф. Все гарно видно. Тільки треба знаючі руки дати, щоб знаюча людина її почистила. Дану монетку. Ось. Що у нас ще є з 20 копійок? 20 копійок, бачу, є у нас ще рамочник. Тридцять третій рік, дуже добре видно. Зараз разом з вами подивимося, що у нас по ціні по даній монетці, по ціні. Такий ось рамочник, дуже добре на ньому все видно. Ох, які вбиті монетки ось проданих. Трошки прихворавши я. Так, 20 копійок, 33-й рік. Десь в активних і за 15, і за 15, за 20, за 20. От, 20, 35. Дуже багато. Можна пробувати цю монетку виставити окремо за десятку, бо багато монет. Які люди хочуть, коротше, за них гроші. Так що ця монетка буде виставлена окремо на аукціон. Так, дивлюся, що у нас іще є. 49-й рік ми вже дивилися. Ну, покажу вам загальний вигляд монетки, яка є 49-го року. Ось така ось. Ось є пошкодження на ній. От, що у нас ще є 20-копійчник. 20-копійчник є 48-й рік. 48-й рік також вже у нас монетка дана була. Ну, покажу ще цю. А, це 46-й рік, вибачаюсь. 46-й рік, зараз глянемо, монетки такої у нас не було. 25 копійок, 46-й рік. 20 копійок, 46-го року. В активних у нас за 1 гривню, за 7. Так що, в такому стані, як в мене, є копана, вона коштує. Хтось спробує її продати за 50 гривень. Хоча в кращому стані є і по 2 гривні, можна сказати, такий стан більш-менш. Так що, кого цікавить, продані у нас за 7. Так що можна комплектувати якби до одного лоту. Ось. Ще я бачу, є якась 20 копійок, 20 копійок, 57-го року. Ці монетки в нас недорогі, 57-й рік сам по собі. Останній рік, в принципі, карбування. Ну, є ще 58-й, ну, вже 58-го. Монетки дуже рідкісні. Ось. Ой. Так, 3 копійки. 58-го б'ю. Ну, подивіться, бачите, нема ні одної монетки 58-го року. У нас 57-й рік. 50, ось, є в непоганому стані. Ну, взагалі, за гривню монетка. Ось.
дуже великий вибір їх, дуже-дуже. Так що можна їх доукомплектувати до одного лоту. І буде все у нас файно. Ну, здається, у нас 20 копійчники вже завершилися. Ось. Далі почнемо по пониженню. Це у нас будуть 15 копійчники. Зараз я їх швидко тут виберу. От беру, щоб разом з вами зараз показати. І подивимося, що можна буде. Так, ну все, вроді би дібрав, у нас їх тут небагато. Зараз вам будемо дивитися, комплектувати лот. Комплектуємо лот. Перший, це у нас 15 копійок 32-го року. Зараз швидко глянемо. Так, є поганому, в хорошому стані за 50-60 гривень, не в дуже, по 15 гривень, 15, 15, 10 виставлено, так що я думаю, що за десяточку, чи навіть за 5 гривень, вона буде дану монетку виставити, де наш фокус. Яка фокусується, о, 15 копійок 32-го року. Монетка така ось, потрібно чистити, можна за десятку, я думаю, виставити, і буде все файно. 15 копійок 45-го року, ось така ось монетка. Також, я нагадую, всі монетки з копу, не чистились, тільки деякі є, що чистилися. Так, 45-й рік, в принципі, он стоїть в хорошому стані за 100. За 250, 40, 50, щось і не зрозуміло. 8 гривень стоїть в непоганому стані. От, 10, ось за 1 гривню стоїть в такому стані. Я думаю, що можна монетку вложити як в тану в доброму стані за 100, 32, 15, ось за 8 гривень. Ціла пачка. Я пропоную виставити дану монетку за 5. Так як ці монетки продані є, за 45. Я думаю, що можна буде виставити за 5 гривень. Хай стоїть. Дана монетка, я думаю, можна буде за ці кошти продати. О, так, ще одна є 15 копійок 32 року. Також буду виставляти окремо. Як ви бачили, монетка дана ціниться. Може виставлюсь за 5 гривень, якщо хто забере, а й забирають. Так, така монетка трошки чистилась. 49-й рік. Зараз разом з вами дивимося, скільки ж вона у нас коштує на аукціон Віоліті, за скільки її будуть виставляти на даному аукціоні. Ось, їх небагато. Активних взагалі небагато. 15 копійок 49-го. Ось хтось взагалі виставив за 30 гривень. Така убитенька. Ось є вони за 55. Ось 1 гривню купив. 25. Ну, я думаю, за десяточку виставить, чого не піде. Я думаю, піде. Ось хтось в хорошому стані придбав за 40, 152 гривні. Я виставлю за десяточку, думаю, за десяточку буде саме файно. Може, навіть 15 гривень, ну, так, якось так. Наступна наша монетка, 55-й рік, 15 копійок, 55-й рік. Монет бачу вже, а це продані у нас всі в хорошому стані, тобто так, 12. 15, 11, ще 2 гривні. Я думаю, поки можна попробувати її відложити, якщо доукомплектати якусь кучкою. От. Також 15 копійок 55-го року, також в непоганому стані. Виставлю одним лотом, може хтось забере, вже 2 копійки 55-го є. Так, 57-й рік, теж, мабуть, піде.
піде одним лотом. Монетки 57-х, 55-х, 56-х років не дуже дорогі. Але зараз глянемо, може я помиляюсь. Ну ось за 10, 11, 10 гривень виставлені. 5 гривень, ну, таким более-менее состоянии, 5 гривень в отличном состоянии, так что комплектуем також одним лотом. Ну и остальная 15 копеечная монетка, это у нас також щитовик, 15 копеек 31 року, зараз быстренько подивимся и на 15 копейках завершимо наш огляд, ну, в смысле не полностью, а именно по 15 копейкам. Ох, 31 за 10 гривень есть в непоганому стані. Це у нас хтось продає. Так що є 15, я думаю, за 5 гривень виставить буде саме хвайно. І за 1 гривню, і за 5, я виставлю за 5 гривень. Продані у нас не буде саме, я думаю, що буде саме нормально. А може і кину їх. Я спробую, а потім буде видно. Якщо буде, то буду укомплектовувати одним лотом. Так, наступні це у нас 10-копієчники. 10-копієчників у нас уже тут доволі таки багато. Ось зараз їх відберемо. Прошу вибачення. Ось. Ці копійчників у нас багато. Залишилось у нас ще 1 копійки і 2 копійки. 10 копійчників у нас дуже багато. Так що буде що подивитися. 2 копійки дуже багато у нас ще монеток. Ось. Прошу вибачення за затримку, трошки я їх не посортував перед цим, як мав знімати відео. Зараз быстренько посортую і все. Так, ну що ж, почнемо. 10 копійки. Перша. Це у нас 10 копійок. 55-й рік. Монетки дані у нас по рокам не сильно дорогі. Зараз вам покажемо, скільки в нас коштують дані. Ой, 102. Дані монетки. 55. Ось, їх тут дуже багато. В кращому стані он доїздить за 5 гривень. Так що смисл їх окремо продати, продані. 5 гривень їхні ставки. Ось по 5 гривень. Стоять в кращому стані. Нікому вони, в принципі, не дуже потрібні. Я ж кажу, дані рока дуже поширені. Так, 10 копійок 50-го року. Трошки зам'ята, погнута монетка. Зараз подивимося. 50-й рік. Що у нас дана монетка коштує? Коштує воно у нас дуже дорого. Активні. Ну, ось непогано в стані за 7 гривень. Ось. Спробую продати її дорожче. Угу. За 5 гривень в такому стані. Ну, в принципі, монетка не рідкісна, я бачу, їх дуже багато. Ну, бо дуже багато продані в хорошому стані. Ось. Ну, думаю, комплектую їх одним лотом. 50-й, 55-й, так як монетка погнута трохи. І не сильно хороший стан. Наступна наша монетка 10 копійок 53-го року. Монетку також з копу. Стан такий собі. Зараз подивимося по ціні. По-моєму, там 50. Так, 53-ті роки все продані в доброму стані за 5 гривень. Так що я думаю, також можна укомплектувати. Да, все в кращому стані. За 5 гривень можна укомплектувати як один лот. І спробувати продати одним лотом. 10 копійок 49-го року. Якась монетка в непоганому стані. Ось треба почистити. Зараз швиденько глянемо, що у нас по даній монетці.
Так, у нас, ого, активні вони, коротше, щось дуже дорого. 49-й рік, так, в такому собі стані, вбитому стані хтось продавав за 1 гривню. Ну, в принципі, всі в хорошому стані. Я думаю, за п'ятерочку в мене буде виставити, так як і вони. В даний момент дуже дорогенькі там. Так, серія у нас 10 копійок 53-го року вже була. Ось така, ось покажу вам бисеньку таку монетку. 53-й рік. Так, 50-й рік також. У мене є така ще одна. Будемо комплектуватись як до окремого лоту. Вже була у нас, показувати немає смисла. Так, слідуюча у нас монетка, це у нас 56-й рік, 10 копійок 56-го року. Зараз подивимося. Так, продані у нас 54. Так що, в принципі, смисла їх окремо виставляти немає. Будемо виставляти, комплектувати один великий лот з декількох монеточок. Так, наступна наша монетка. Це у нас 10 копійок щитовичок, 32-й рік. Така монетка теж, як говориться, не першої свіжості. Ну, подивимося, що у нас там по даній монеті є. Виставляють їх, звісно, 20 гривень в такому стані. 15-15. Я думаю, за 5 гривень викинуть. Люди заберуть, бо є і в гіршому стані за 10. Так що, ну, їх дуже багато на продаж, і всі вони дорогі. Буду виставляти окремо. Подивимося, чи буде цікаво. Продані вони дуже дорогі. Ось ще одна монетка 10 копійок 32-го року, але вже в кращому стані. Виставимо тут за десяточку. Також окремо. Так, це у нас 10 копійок 33-й рік. Ось така ось монеточка. Кстати, дуже доволі такі гарні монетки були. Такою ось композицією. Ну, ще зглянемо. 33-й рік. 33-й рік у нас в даний момент коштують. Це у нас продані за 31, 30. Тоже дуже дороговато продані. Є за 15 гривень хтось пробує, все за 5 виставлений. От за 10, за 5. Не знаю, що дуже сказати. Чи варто їх виставляти? Ні, буду комплектувати. Ну, може за п'ятерку викину. Побачимо. Виложимо за 5 гривень. Так, ще одна 10 копійок 32-го року. Також виставлю десь за гривень 5. Побачимо. Наступна наша монетка 10 копійок 33-й рік уже був. Дану монетку я окремо виставляти не буду, піде до компоновки лоту. Так, 10 копійок 57-го року. Також була вже. Практично дуже мало коштує. Ну і останнє з 10 копійчних, тоді у нас 10 копійок 46-й рік. Зараз глянемо, що у нас по даній монетці, скільки вона коштує. Це 46-й рік, післявоєнний. Десь в непоганому стані, хоч і з невеликим дефектом, за 5 гривень, ось за 10, за 5. В принципі, монетки є в продажі. Ось. Якщо підуть до компоновки і лота. І на цьому будемо
продовжувати далі з 2 копійчних монеточок. 2 копійки, 2 копійки, 36-й рік. Ось такі 2 копійки. То вже зараз будемо дивитися, чи їх окремо виставляти, чи виставляти, теж компонувати. 1936 рік. О. Дуже багато даних монет. Дуже-дуже багато. За 5 гривень виставлені. Я думаю, за 5 гривень будемо виставляти на продаж. Може трошки все за 3, може гривні виставити. Будемо дивитися. Так, наступне 2 копійки. 2 копійки 31 року. Монетка така трошки вбитенька. Але зараз глянемо, що у нас по ціні на дану монетку. Запитую, заберемо кому. Найдемо 31 рік. Це у нас продані. Тобто 10-15. Це в хорошому стані. Активні лоти. Активні лоти у нас ось є. 2 копійки 31-го, 1-го за 5 гривень. Підуть у нас комплектовку одним лотом. Поки. Так. 2 копійки. 35-й рік. Ось така ось. Дві копійки 35-й рік. Я думаю, не сильно мене засудять тим, що я без рукавичок. Дуже багато мені хто писав, що без рукавичок типа не можна. О, 35-й рік. 5-12. Ну, різні ціни. Ну, доволі такі дорогі ці монетки. Є тільки одна ось. О, за 5 гривень, а то й дорожче стоять. З одного гривня вообще купив 5 гривень ці штучки. Ну, я думаю, вона буде, щоб вона була в дуже гарному стані, то можна було б, звісно, з неї щось спробувати. Я думаю, виставлю за 5 гривень. Може, люди та й заберуть. 2 копійки 30-го року. Тобто теж, кстати, не показав монетку. В непоганому такому стані. Непогана монетка. 30-го року, що у нас там? Продають її і. Тобто, не джекпот. Мабуть, буду комплектувати одним лотом все-таки їх, щоб 2 копійки 29-го року. Так, також, кстати, не показав. Ось така ось монетка. Втрати. Є продажі за 5 гривень. Також буду комплектувати одним лотом. Так, 2 копійки 48-го року. 48-й рік. Подивимося зараз. Також 48-го року. Є все і за 5 гривень. Кстати, мої 2 копійки 8-го року. Ось така ось монетка. І в такому супер колекційному стані. Ну, я бачу, тут монетки є по 5 гривень, так що я не думаю, що є резон виставляти їх. Ну, ось за 100 гривень хтось купив. Це просто ідеальний стан. Ось.
немає їх. Я не бачу я резону виставляти їх одним лотом. Поки у нас повторяючих монеток немає. Тоді наступно у нас 2 копійки 54-го року. Ось таке ось монетка поки шукає. Так, за 7, 8, 4, 1 гривню. Тут я купляю. Ось. Активний у нас 4, 4, 5, 5. Нема резону виставляти окремо. Виставляться одним лотом. Ну і останні 2 копійки. Це у нас також 54 рік. Ну, більше такий от стан. Для компоновки одного лота. Які у нас буде складатися. Даних всіх двох копійчних окремо я не буду виставляти. Всі йдуть під один лот. Лот на 8 монеточок. Ну і останній на сьогодні вже серія монет. Це 1 копійка. І зараз будемо швидко дивитися. Так, почнемо. 1 копійка. 49-й рік. Зараз подивимося, може також буду виставляти їх одним загальним лотом. Рік. Також монетки у нас не сильно дорогі. 5 гривень, доволі їх таки багато, 13 пропозицій. Купилялися вони вообще по 1 гривні, по 3 гривні, так що резону виставляти окремо не бачу. Буду виставляти одним общим лотом. Так, 1 копійка 48-го. 1 копійка 48-го року. Ось такий ось теж непоганий стан монетки. Трошки промахнувся. Тож продані, бачите, куплені і за 5 гривень, і за 3 гривні. Ось одним лотом то хтось придбав більш цікавіше. Хоча виставлені вони, звісно, все. Ну, за 5 гривень виставлені в поганому стані. Ніхто їх брати практично не хоче. Так що буде компонуватись один загальний лот, я бачу. 1 копійка 31-го року. Ось така ось уставша трохи монета. Ось 1 копійка 31-го року. Монетка доволі така трошки вже втомлена віком. Зараз швидко з вами подивимося. Другі сайти не використовую, щоб економити час. В принципі, в основному я, ну все, 5 гривень, в принципі, в мене така монетка, що за 5 гривень десь в кращому стані. Ні, така ж сама за 5 гривень. Ось. Ось куплені за 2, за... Тобто будуть виставлятися одним лотом. Я думаю, що так буде. А чому я дивлюся 38-й рік, якщо в мене 31-й рік, а? Ну, дивіться, друзі, що це я? Помилився. 31-й рік у мене. 31-й рік. Вон монетки. По 5, по 20 куплені, а в активні 20 пропозицій, так от багато пропозицій, вон за 5 гривень стоять. 5 не буду заморочуватись, буду виставляти одним лотом, вже я бачу, бо залишилося ще. Все, монетка 57-го року, 1 копійка 57-го, це мабуть я її окремо виставлю, щоб... Зараз подивимося, що у нас по ціні. Ну, 57-й рік, як я нагадую, не дуже рідкісні монети. Хоча вон по ціні стоять різні 5 гривень. Буду виставляти від 5 гривень. Ще одна 57-го, яка піде в мене в компоновку до того лоту, що я попередні монетки показував. Бо вона така, треба необхідно чистити. Така людина візьме, буде займатися. Так, 1 копійка 35-й рік. 1 копійка 35-го року.
теж така уставша. Глянемо ціни на неї також. Я бачу, що 35-й рік. Монетки пишу такому. Тоже не ахті стані продати неї за 20 гривень. Може я спробую виставити її за... Ух ти, які ціни на цю монетку. Новий аверс. Ага. Ага. У мене, в принципі, йде новий аверс. Тобто монетка з таким ось аверсом. Не з таким аверсом, а з другим. Ось оця за 241. Це за 108. Тобто, можна сказати, що дана монетка... Аверсом ось була продана за 145 гривень, так що невеликий, можна сказати, джекпотик в мене, да? У мене всього не стоять з таким аверсом, все з таким дешевше 25, з таким 55, з таким дорожче. Ось. Так що ця монетка буде виставлятися окремо. Окремо. Так, є одна копійка 24-го року, така уставша копійка з гуртом СССР. Ці монетки такі, хочу за них дорого, але вони реально коштують недорого. Їх ось багато стоїть. Я думаю, що виставлю їх в одну компоновку ось за 1 гривню, хто їх хоче. Що у нас продані? У нас продані ось таку ціну. Ну, не 15. Ну, буду я їх виставлю як до одної компоновки. Ось. Ну, все. На цьому наше відео завершується. Кому було цікаво, ставте вподобайки, лайк. Пишіть коментарі, до нових зустрічей на моєму ютубі. Будемо ще розбиратися по монеткам разом з вами. Всім дякую за увагу, до побачення.